Ми маємо побудувати ту країну, в якій будуть здійснюватися мрії наших дітей. Адже майбутнє вже зараз. На співочому полі столиці з самого ранку говорили про майбутнє, яке може і повинна мати Україна. На всеукраїнському з'їзді політичної партії «За майбутнє» представили команди обласних організацій, презентували програми партії та акцентували ключові пріоритетні напрямки діяльності та заявили про свою участь у місцевих виборах 2020. Захист економіки України насамперед. Це на міжнародній арені. Дослухатися до потреб людей, а не до вимог міжнародних організацій. Щодо до Донбаса і Луганська, і до тимчасово окупованих територій, це припинення кулуарних перемовин в Мінську, вихід на відкриту парламентську арену дискусії, де будуть напрацьовані 3-4-5 варіантів виходу з цієї кризи. Хтось пропонує реінтеграцію, хтось пропонує часткові економічні зони всередині без доступу до кордонів, хтось пропонує замороження конфлікту. Це має прийматися на всеукраїнському референдумі, і з цим мандатом має їхати представник України на підписання угод, як це вже має далі відбуватися. І, безумовно, людина в центрі держави, держава служить для людини, а не навпаки. Це основні речі, яких ми збираємося добиватися і вимагати. Без виключень, Житомирщина також за майбутнє. Це рішення я прийняла не сьогодні, а задовго ще до з'їзду. Причина перша – я за майбутнє. Я за майбутнє, яке почала і хочу будувати сьогодні. Я за майбутнє, де не розривають країну на захід і схід. Я за майбутнє, де не ділять українців на 75 і 23. Я за майбутнє, яке об'єднує і консолідує українців як націю. Звичайно, за майбутнє. І сьогодні в Новограді-Волинському об'єдналися люди, які хочуть зробити майбутнє міста кращим. Сьогодні об'єднались люди, які хочуть, щоб приділяли більшу увагу освіті і медицині, бо це основа, власне, майбутнього життя нації. Держава, яка не турбується про медицину, вона не має майбутнього. Партія «За майбутнє» вирішила брати участь у виборах до місцевих органів влади, призначених на 25 жовтня 2020 року. Чому ми йдемо на вибори? І сьогодні чітко Ігор Палиця назвав причини, тому що насправді дістало. Дістало оце свавілля чиновників постійне, яке є в нашій державі, які ми бачимо. Дістало ставлення до медицини, до освіти, ставлення до комунального господарства і так далі. В нашій команді багато професійних діячів, які вміють і знають, як працювати. Нова партія з новими переконаннями. Словами лідера партії Ігоря Палиці, Україна існує для тих, хто живе в Україні і хто любить Україну.